будет изрезать крыла. И чеши, президенты. Доброго дня. Live action камера в эфире. Мы идем Хрещатиком в Национальную спілку журналистов Украины на конференцию. Яка там зараз відбувається? Хто не бачив Хрещатик в день, може подивитись. Крім мітингувальників ми бачимо звичайних людей, які йдуть своїми справами. І більшість з них, як ми знаємо, ті, хто живуть тут, відносяться дуже нормально і кажуть, що нічого страшного, навіть якщо це буде місяцями, ми перетерпимо. Головне, щоб не терпіти те, до чого ми усі докотилися. Щоб вирішити наші основні питання, перезавантаження системи влади в Україні. З'явилися намети. Як ви бачили, у збору підписів стосовно переобирання Києва міськради, яка вже декілька місяців у нас незаконна. Сюди чути дерчання генераторів. Побут налагоджений. Це вулиця Прорізна. Тому місце, де вона виходить на Хрещатик. Там народів з Пушкінською ще одна така барикада маленька. Але дві маленьких, вони може навіть краще, ніж одна велика. Метро Хрещатик. Так виглядає Хрещатик у місті метро. Живе своїм життям. Жодного нормального, аргументованого зауваження стосовно того, що всі ці події і всі ці зміни реально заважають, я не чув. Хтось там вже порахував, скільки мільйонів треба, щоб прибрати все це. Я думаю, що ці мільйони заробимо в лапках ми самі. Приберемо так, що все буде краще, ніж було. Як ви скажете петлюри Сімонова? Сімона Петлюри? Так. Сімона Петлюри, це, здається, по дорозі на вокзал. Тобто... А я, якщо на вокзальне, на метро вийду, я зможу знайти там, так? Да? Ну, перепитайте десь ще у когось, бо я не певен.
реконструкція нашого рідного ЦУМу. Начебто буде все збережено, фасад я маю на увазі, але збільшений внутрішній об'єм за рахунок двору та надбудови. Начебто такої надбудови, яка не змінить фасад. Як це буде виглядати? Можна подивитись в інтернеті, як 3D-ролик. Ну, а насправді ми розуміємо, що побачимо тільки постфактум. Барикада на розі вулиці Богдана Хмельницького, яка перегораджає Хрещатик. Служби працюють. Ми поспішаємо, бо прес-конференція вже почалася. Ну, тобто повинна була початися. Національна спілка журналістів України знаходиться в кінці Хрещатика біля Бессарабської площі. Ми вже прийшли. Зараз піднімаємося в залу. Конференція тут, вибачте? Так, да, другого. Спільно бачення. Спільно бачення. Запишем. Юрій. Схоже, що ми встигли. Я не знаю. Не, я не знаю.
Перші лави, всі, хто з Майданів, перші лави, всі з мандатами. Дайте перші лави. Мандатом перші не є. Будь ласка, хто не зареєструвався на реєстрацію, там ще. Я пропоную знайти на сьогодні. Так, я взяв порядок денний, читаю вам. Це українська конференція Євромайдані 27 грудня. Порядок денний. Мета, дата, місце проведення перших всеукраїнських зборів регіональних Євромайданів. Пропозиції представників Харківського Євромайдану. Друге. Порядок денний перших всеукраїнських зборів регіональних Євромайданів. Третє. Порядок висування делегатів зборів і підтвердження їх повноважень. Четверте. Регламент зборів. П'яте. Склад задач оргкомітету з підготовки та проведення всеукраїнських зборів регіональних Євромайданів. Шосте. Обговорення поточної ситуації і найближчих перспектив Євромайданів в регіонах. Проєкт регламенту виступу з пропозиціями до 5 хвилин, виступу в обговоренні пропозицій до 2 хвилин, репліки до 1 хвилини. Всі зареєстровані отримують мандати і буде проводитись голосування.
Я уже на втором этаже, все нормально. Нет, никого. Никого. Подожди. Как ты смотришь? Да. Первый раз. Зато HDTV транслирует сейчас в интернет. В прямом эфире. Да, мы сейчас в эфире. Украинцы сами виноходят. Та тут нема чого виноходити. Що маємо, то маємо. За декілька хвилин почнеться вже. Таке саме, як пристроєння наші запчастини для переробляння, переваги. Повинна працювати. Все, почалося. Можна мені подати апарат? Я не вставав. Порядок. Друзі, ми ще хвилин 5 почекаємо, тому що люди відходять, реєстрація займає певний час. Це не тому, що ми не організовані, а тому, що якраз ми організовані. Ми організовані, ще 5 хвилин почекаємо і будемо починати. Ви заблокували Київ, вам доїхати нельзя. Абсолютно правильно. Ми всі знаємо що, да? Що Азіру би сказав? Ну, я його так не знаю. Так воно і є. Я прошу. А ви звідки? Спільно бачили. Спільно бачили. Спільно бачили. Thank you.
Все. Що було, то було. Можна зробити ще. Хто там не сусіди? О, а я не бачу. Ми вашу палатку звичайно, палатку бережали. Для тих, хто приєднався, ще раз зачитаю, ми знаходимося на всеукраїнській конференції євромайданів, яка почнеться за 5 хвилин. Порядок денний. Перша мета, дата, місце проведення перших всеукраїнських зборів регіональних євромайданів. Пропозиції представників Харківського євромайдану. Друге. Порядок денний перших всеукраїнських зборів регіональних євромайданів. Третє. Порядок посилання делегатів зборів, підтвердження їх повноважень. Четверте. Регламент зборів. П'яте. Склад задачі оргкомітету з підготовки та проведення всеукраїнських зборів регіональних євромайданів. Шосте. Обговорення поточної ситуації найближчих перспектив євромайданів в регіоні. Регламент. Виступи з пропозиціями до 5 хвилин, виступи в обговоренні пропозиції до 2 хвилин, репліки до 1 хвилини. Thank you.
Обґрунтування і таке інше. Тобто
проведення всеукраїнських зборів «Рамадан». Шановні друзі, хто делегати, тобто хто кому дали таку бумажку, яка називається іноземним словом, мандат, будь ласка, переходіть сюди, сідайте, тому що там у нас прошумають бачили. Тому що там спостерігачі у нас будуть ззаду, сидіти, яких сьогодні багато, і яким ми дуже раді. Йдіть сюди, тут є місця в першому, в третьому ряду. Пересаджуйтесь, тому що у нас розмова ділова, і вона вимагає спілкування очі в очі. Значить, порядок денний у всіх на руках є, зачитувати не буду. Чи зачитаю? Ні, не треба. Не треба. Є заперечення, зауваження, доповнення? Ні. Є заперечення, зауваження, доповнення, то порядку не буде. Якщо немає, я пропоную без формалістства рухатись порядком денним. Друзі, значить, прохання. Хто виступає, ми всі одне одного любимо і добре знаємо, але, на жаль, прізвищ і імен не завжди пам'ятаємо. Хто виступає, спочатку відрекомендуйтеся і з якого міста, від якого ми дано виступаємо. Так? Отже, оскільки застрільщиком ідеї виступив Харків, то я запрошую представників Харківського Майдану розказати про ідею з'їзду і про те, як звідки... Я вибачаюсь, можна тут не сідати, бо тут йде пряма трансляція цієї зустрічі. Друзі, мене звуть Надія Савицька.